пакет замовлень заводу на наступний рік орієнтовно 100 одиниць техніки. Що це означає? Це вже плюс 300 робочих місць, це додаткові робочі місця на конвеєрі, на локомотиворемонтному заводі, на підприємстві БМ, яке робить крісла, і на цілому ряду суміжних підприємств. Плюс місто, яке планує за 16-й, 17-й, частково 18-й рік, додатково замовити як мінімум 500 одиниць техніки.